Вітаю в ефірі «Зона ризику». Найцінніше, що у нас є, це життя і здоров'я. Коли йдеться про загрозу для українського народу загалом, хтось має навчити, як правильно діяти в екстремальній ситуації. Переживаємо, панове, непрості часи, і що має знати і вміти кожен, щоб зберегти життя і здоров'я тисяч людей, сьогодні у нашій передачі. Ірино, власне, що треба знати, які ситуації можуть скластися сьогодні, що найважливіше? Такі теми, як поведінка у побуті, там, протипожежний період, у нас вони відпрацьовані. А зараз, оскільки ми маємо таку ситуацію в країні неоднозначно, висока ймовірність виникнення терористичних актів, різних диверсій. Тому ми розширяємо спектр от таких навчальних програм і зараз працюємо і над навчанням населення умовам, діям їхнім у надзвичайних ситуаціях, пов'язаних з періодом воєнним. Періодом. Це може бути понад і терористичні... 70 років над Україною так, було мирне мир, небо. Тому... Ми до цього не звикли, а тепер нам потрібно дійсно і повертатися, і пригадувати, і вивчати щось нове. Як діяти в умовах терористичних актів, диверсійних різних вибухів і різних такі моменти, які ми сьогодні з вами і розглянемо. Пройшли навчання у тернопільських школах, вони проходили і в лютому, і зараз нова черга в квітні. Перегляньмо, що вміють наші школяри, чого їх навчали. Пронести в третю школу вибухонебезпечний предмет стороння людина навряд чи зможе. Адже там встановили аналітичну систему спостереження. То як діяти в подібній ситуації, педагоги та учні знають і вміють. Вони почули короткі сигнали тривоги, погучномовці сповістили про знайдений вибухонебезпечний предмет, почалася екстрена евакуація. Кожен знає, до якого виходу, якими сходами прямувати. За діями спостерігає керівник цивільного захисту, директор. 586 школярів та 56 вчителів евакуювали зі школи на подвір'я майже за 4 хвилини. Учні 4-го В-класу у масках. Вони прямують в бомбосховище. Ми відпрацьовували такий сигнал, що хімічна атака може бути, і ми захищали органи дихання. Ми пошили спеціальні такі маски, у нас в кожному класі є по дві на кожну дитину, тут і шари, і марлі, і вати, і діти прекрасно з ними справляються, один одному зав'язували. Якщо хтось впав або, наприклад, зашпортився, то йому допомогти. Злетіла маска, то йому допомогти її зав'язати. Якщо ви бачите, що хтось в небезпеці, треба підійти, покликати когось старшого, якщо сам не справився, і допомогти. Це йому дістатися до всіх інших, а також робити так, щоб ніхто не відставав. Треба помаленьку йти, щоб ніхто не впав. Руки треба стискати дуже сильно. У нас 1051 учень, а сюди ми можемо 360 розмістити. Ну, але це мається на увазі розмістити так з комфортом, будемо казати. Ну, який комфорт може бути в підвальних приміщеннях. Але якщо на випадок необхідності крайньої, там на 30 хвилин, поки батьки приїдуть, чи прийдуть забирати, то ми можемо і більше розмістити. Вентиляція працює. Хочете, я вам включу? Ну, дуже це саме в одному, а в іншому потребує заміни мотор. Електродвигун потребує заміни. Але ми знаємо, що сесії виділили нам кошти. І ми це за літо зробимо або і до літа. То проблем зараз немає з тим. Були б лише кошти. Тут є що робити. Ну, по-перше, ми б хотіли тут облагородити трошки, щоб було зручніше. Зробити, реконструювати туалети. Ну і попробувати з вентиляції подивитись. Ми там, бачите, є такі лежаки в нас трошки. Ми б зробили ще більше для тривалішого перебування отут. А для тривалішого перебування чи є забезпечення харчами, водою? Поки що ні, немає. Але буде, якщо надіємося, що ми всі ті тренувальні заняття проводимо лише навчально. Скільки я з 70-го року тут працюю, ніхто не дивився до підвальних приміщень. Так відверто кажу, це вперше в цьому році ми трошки почали робити щось. До слова, бомбосховища є лише у 4 тернопільських школах – 3, 7, 8 та 14. Є цілий ряд шкіл, які мають великі підвальні приміщення, де раніше був тир. Ці приміщення повинні бути розчищені, повинні бути підготовлені на всякий випадок, щоб могти мати можливість там заховати дітей. І, власне, зараз під час цих відпрацювань буде видно, наскільки приміщення готові,
наскільки школи їх підготували, тому що кошти є виділені на проведення ремонтних робіт. Чи цих коштів достатньо, ми також зрозуміємо після вивчення реальної ситуації, коли побачимо, скільки по кожній школі потрібно робити ремонтів. Якщо буде потреба додаткових коштів, вони будуть виділятися, робити це буде оперативно, тому що у нас немає часу розтягувати це до літа. Такі ремонтні роботи треба робити якомога швидше. Щоб евакуювати понад 1200 учнів 24-ї школи, де навчаються в одну зміну, використали 5 виходів. Дії відпрацьовані, адже такі заходи відбуваються кожної весни. Вже 20 років після того, як в школі насправді спрацювала часова міна. Був прецедент, коли було сильне задимлення на першому поверсі і коли дійсно була справжня евакуація. І, напевно, це поклало основу того, що тут традиції евакуації дуже сильні. І запитань лишніх немає. Якщо є 3 дзвінки, які попереджають про сигнал небезпеки, евакуйовуються всі, а потім вже по ходу розбираємося, що сталося. Та результатом не задоволені. Кажуть, майже 5 хвилин надто багато. Сьогодні ця евакуація була для нас дійсно надзвичайна, оскільки евакуація у нас проводиться в квітні періодично, і ми зараз не були дуже готові, але ми коли вийшли, ми вже знали, що робити і куди йти. Хоча ми не знали про рівень, яка небезпека була, але в кінці нам сказали, що це було просто навчання, і ми дійсно підтримуємо це рішення, вважаємо це правильно. Бо ми дивимося новини і знаємо, що ми мусимо бути готові. Окупант не зупиниться ні перед чим, ні перед школами, ні перед лікарнями. Такі ж навчання проходитимуть щодня по черзі в усіх школах Тернополя. І навчання вже проходять. Інформації в сюжеті було багато, є про що поговорити. Давайте про все підряд. Спочатку ми почули інформацію, що є якась екстремальна ситуація. Люди навіть не завжди знають, що це за ситуація. Так, є тривожна сигналізація і треба вже кудись бігти. Як все зробити правильно, щоб паніки не було і щоб не було натовпу, який є доволі небезпечним? Бачу, у вас є брошура навіть, як діяти, якщо є натовп. Натовп дуже керує людиною. І паніка – це такий процес, який сковує психіку людини. Вона не може нормально вже думати і реально оцінювати свої можливості. І самим першим моментом під час попадання людини в натовп – це не піддаватись паніці. Ну, звучить воно просто, але насправді це дуже складно, якщо ти бачиш збентежені очі інших людей або агресивну поведінку людей там сильніше за тебе фізично або емоційно, відповідно, піддаєшся ним, ну, треба намагатися тримати себе в руках, тому що це саме перший чинник того, що можна розслабитися і попасти в біду. Коли ми говорили про людину, яка провалилась з-під лід, казали, що не можна їй казати «не панікуй, не панікуй», тому що слово «ні» вона в той період не чує. От щось сталося, так, страшно, треба давати дуже чіткі вказівки. Що робити? Яку вказівку можна дати самому собі, коли ти у натовпі, коли ти бачиш, що інші панікують? Взагалі частка «не», вона викликає моментально від противного. Якщо «не», значить те саме і роби. Тому собі треба говорити спокійніше, я викручусь з цього, я вийду з цієї ситуації, і я точно буду живий і здоровий. А для того треба просто прості правила знати. Наприклад, не йти проти натовпу. Навіть якщо вам апріорі треба було йти в другу сторону, однозначно треба йти туди, куди веде велика кількість людей. Потім не дивитись в очі агресивно налаштованим людям. Це ще більше їх викликає до агресії, так, до такого збудженого ще більше стану. І вони тоді свій оцей от шматок агресії будуть викидати на ту людину, яка їм подивилась в очі. Не показувати свого збентеженого вигляду. Якщо впали, моментально намагатися піднятися, вигнути спину і всією силою піднятися, тому що затопчуть, і не підставляти руки, бо можна і пальці поламати, і наступити на руки. Учні 4 класу про це, здається, говорили. Так, ще якщо бачите, що ви попадаєте в натовп, треба в обов'язковому порядку зняти з себе всі зв'язуючі речі, типу сумка на шлейці, шарфи. Якщо є така можливість, то або перезутися або зняти на підборах туфлі, тому що вони можуть попасти в маленькі дирочки, які там в нас можуть бути десь в асфальті чи в решітках, і тоді може людина застрягнути і не попасти вже нормальну хвилю рятувальної цієї от процедури операції. Ну і постійно намагатися зберегти своє життя, видихнути, широко вдихнути, розставити лікті. Це збереже від перелому ребер і
організм не постраждає вже так сильно, якби міг, якби його стиснули людину. Які є техніки, як можна себе опанувати, ми поговоримо згодом. І зараз хочу повернутися до початку сюжету. В сюжеті буквально на початку прозвучала інформація, що сторонній людині важко пронести вибухонебезпечний предмет у навчальний заклад, якщо школа оснащена системами аналітичного спостереження. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Ну, однозначно стверджувати це важко. В першу чергу ця система передбачена для контролю доступу учнів, які прийшли на заняття, і ступінь їхньої відвідуваності пішли зі школи, а також для контролю батькам, щоб батьки бачили, як діти вчаться в школі, які домашні завдання задані. Ну, батьки з домашнього комп'ютера можуть здійснювати повністю весь облік, що дитина здійснювала в школі. Додатково, з допомогою цієї системи можна здійснювати систематичне оповіщення батьків про виникнення надзвичайної ситуації в школі. Тобто директор, який є адміністратор, який здійснює спостереження за даною системою, однією натиском клавіші може оповістити всіх батьків, які зареєстровані в школі в цій системі. От для цього вона, так? Вона в першу чергу так. Ну, це одна з її можливостей, яку можна використати для оповіщення батьків, щоб батьки прийшли, забрали дітей. Тому що коли проведуть евакуацію дітей, вчителі з ними що їм далі робити? Кожного батька обдзвонити індивідуально займе дуже багато часу. З допомогою цієї системи це можна зробити за лічені секунди, і всі батьки будуть оповіщені і будуть знати, де їхні діти знаходяться і де їх забрати, в який час. Але ймовірність того, що в школі може бути вибухонебезпечний предмет, все ж таки залишається. Ну, однозначно залишається. Ця система, наскільки я знаю, вона не має сенсорів, щоб от перевіряти через турнікети проніс вибухонебезпечних предметів. Там нема металодетекторів ніяких, вона просто для, в першу чергу, це її контроль. І щось подібне колись, коли ще цієї системи не було, сталося в 24-й школі. Але зараз ми ще хочемо кілька слів сказати і про бомбосховище. Директор зазначив, і це неможливо було не почути, так, що останній раз бомбосховищем займалися ще в 70-ті роки. Тоді він якраз і прийшов в третю школу. Це, що ж виходить, 45 років бомбосховищем ніхто не займався. Зокрема, не займалися, так. Ну, це залежно, що мається на увазі під словом «займався». Все-таки бомбосховища перевірялися. Звичайно, вони не були приведені до ладу, тому що на це потрібні значні кошти. Проте зараз, от, до березня місяця, завершена інвентаризація і перевірка сховищ та протирадіаційних укриттів, які є в нас на території області. Перевіркою… Про це в нас є сюжет, який ми переглянемо. Але хотіла би сказати про те, що від бомбардувань, від артилерійських обстрілів ті укриття, вони цілком можуть захистити людину. Вони не завжди можуть справитися з загрозою ядерного такого гатунку, якщо б, не дай Бог, якийсь ядерний вибух стався, чи що, вони можуть не справитися. Але від бомбардувань та обстрілів вони свою функцію виконають. І що нам відомо от суто по бомбосховищах, які є в школах? В сюжеті прозвучала інформація, є 4 таких бомбосховища. Чи може вже зараз більше? Тому що Сергій Надал говорив про те, що там, де були тири, тепер, можливо, будуть бомбосховища. Ну, от, наприклад, 24-ї школи такої можливості немає, тому що там, де є тир, приміщення час від часу затоплює. Спочатку треба собі добре уяснити, що сховище і укриття – це різні речі. Укриттям може служити і підвальне приміщення, і будь-яке заглиблене приміщення підземного простору. Парковка підземна, підвал, оглядова яма в гаражі – це вже може бути, це навіть не може бути, це є укриттями при обстрілах. Тому, так як ми говорили в сюжеті, будь-яке приміщення підземного простору, воно є укриттям. І населення має і повинно ховатися там, якщо буде, не дай Бог, якісь обстріли вестися або бойові дії. І ті приміщення, вони виконують свою функцію. Вони рятують від осколків, від куль, від снарядів, якщо, звичайно, немає прямого попадання. І в сюжеті остання була інформація, це та, що незадоволені результатом учні 24-ї школи. І буквально минулого тижня знову відбулися навчання. Перегляньмо, чи задоволені цього разу результатом учні 24-ї школи.
гучить сирена. Учні зосереджено виходять з класів, спокійно залишаючи приміщення школи. На вулиці шикуються колонами. За кілька хвилин приїздить пожежно-рятувальна служба. З другого поверху школи рятувальники евакуйовують потерпілого. Поруч горить авто, працівники служби намагаються звільнити водія, учасника ДТП. Fire! Саме так і манесники демонстрували, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях. За цим спостерігали учні, вчителі та директори усіх шкіл міста. Це був показовий день цивільного захисту. Всі школи забезпечені необхідною кількістю первинних засобів пожежогасіння. У всіх школах відповідно наявні плани евакуації з приміщень шкіл. На території кожної школи є зовнішнє протипожежне водопостачання, внутрішнє протипожежне водопостачання, пожежні крани з укомплектовані пожежними рукавами, стволами відповідно. Всі керівники навчальних закладів пройшли відповідне навчання, на підставі якого вони проводять інструктажі з персоналом шкіл, а також навчання учнів шкіл. Якихось таких спеціальних тренувань, репетицій ми ніколи не проводимо. Чому? Якщо взяти саме питання цивільного захисту, то це не робота одного дня, це така планомірна робота протягом цілого навчального року. Це тижні безпеки життєдіяльності, це різноманітні змагання, це виховні заходи і багато-багато іншого. Тому всі питання відпрацьовуються круглий навчальний рік, і потім, як підсумок, вже ми завершуємо цей навчальний рік з цивільного захисту таким самим днем цивільного захисту. 4 хвилини 45 секунд – саме стільки часу знадобилося, щоб евакуювати дітей зі школи. Вимірюється час з подачі сигналу про евакуацію і до доповіді про те, що з школи евакуювалися всі. Насправді, якщо брати оцей час 4 хвилини 45 секунд, він не зовсім відповідає дійсності, тому що, як правило, евакуйовуються діти швидше. Але ми чекаємо доповіді начальника ланки евакуації, який повинен доповісти, що в школі нікого не залишилося. Значить, приблизно від цього ще треба відняти десь секунд 30 до хвилини часу. Я вважаю, що для тисячі дітей і такої кількості персоналу це досить хороший час. Слава Богу, в моєму житті таких надзвичайних випадків не було, але оці, скажімо так, тренування екстрених ситуацій дуже є корисне, так як ми навчаємося на практиці і ми можемо в будь-якій надзвичайній ситуації примінити свої навчальні навики, скажімо так. Оскільки я планую водити авто, мені було корисним дізнатися, як надавати першу медичну допомогу при якихось аварійних ситуаціях на дорозі. Другого квітня такі заходи відбудуться в усіх школах міста. 22 квітня – це вже завтра. Так, завтра плануємо провести Дні цивільного захисту у всіх школах. Повністю весь день буде присвячений тематиці безпечної поведінки у різноманітних надзвичайних ситуаціях. Розпочнеться цей захід лінійкою, дітей зберуть, розкажуть, що як робити, потім проведуть уроки тематичні. Обов'язково впродовж того дня там кожен собі директор вибере, коли йому зручно проведе евакуацію. І навчать дітей, як поводитись, куди вибігати, щоб кожен чітко знав свої дії. От, можливо, на ту тему мене доповнить Володя, як фахівець. В ці дні, завтра в нас проводиться по загальноосвітніх навчальних закладах і професійно-технічних училищах День цивільного захисту та тиждень знань основ безпеки життєдіяльності, а в подальшому в дошкільних навчальних закладах буде проведено тиждень безпеки дитини. Ці всі заходи, вони присвячені одній меті. Вони підсумовують весь навчальний рік, який проводився в закладах з підготовки дітей до дій в надзвичайних ситуаціях. Тобто це все, що вони вчили на протязі року, 22 квітня, от завтра по школах і училищах будуть проведені відпрацювання практичних дій. Під час цього буде
не зупиниться тільки на практичних діях по евакуації. Під час цього воно мало замітно, будуть відпрацьовувати свої дії також і ланки, об'єктові формування, які створені в кожній школі. Це є, от ми тільки що чули в сюжеті, і ланка оповіщення, також є ланки охорони і громадського порядку, і санітарні пости. Це всі от ланки, вони відпрацьовують всю процедуру. Від початку отримання сигналу про виники надзвичайної ситуації до евакуації дітей на безпечну відстань. Якщо є необхідність по задуму їхніх тих тренувань, травмування, тобто санітарний пост, який є в кожній школі, вони будуть надавати і медичну допомогу, ланка охорони громадського порядку. Вони в першу чергу, їхнє завдання – це слідкувати за безпечною евакуацією дітей та персоналу, щоб не було травмування, щоб не створювався цей самий натовп, щоб евакуація проходила в спокійному, тихому режимі. І окрім цього, школярів ще й навчають на уроках ОБЖД. Я бачила прекрасні плакати в 24-й школі, там кожна ситуація розписана. І плакати ці нові, не застарілі, не 70-го року і навіть не 90-х років плакати. Так? А хто ж навчить дорослих? Школярі, яких навчають на уроках ОБЖД. Основні джерела інформації для дорослих людей – це інтернет і телеканали. А де шукати іншу інформацію? Можливо, в когось вдома ще залишилися ті методички старі, про які я згадала. Але інформація там застаріла, вона не пристосована до часу. В умовах сучасності отримати потрібну інформацію не є проблемою, оскільки в нас є інтернет, в нас є засоби масової інформації, які широко про це говорять. І кожна людина, яка буде зацікавлена, вона інформацію знайде. Зокрема, але в інтернеті, Ірина, бувають різні сторінки. Є багато зайвої інформації і є багато інформації неправдивої. От, тому я хочу сказати, що звертайтесь до офіційних джерел, таких як сайт Державної служби з надзвичайних ситуацій, сайт управління нашого Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. В нас є спеціальна рубрика «Абетка безпеки», 101 інформує. І відкривши цю рубрику, ви побачите, як правильно діяти у різноманітних надзвичайних ситуаціях. Часи змінюються, загрози інші. І чого насправді варто боятися? Якщо ми, наприклад, говоримо про вибухонебезпечний предмет, що і почалися перші тренування в третій школі, так, як ми бачили в першому сюжеті. Так, дійсно, зараз вибухонебезпечні предмети можуть мати яку завгодно форму і вигляд. Ми зараз бачимо, що, зокрема, на Сході терористи використовують дуже жорстокі методи для ураження населення. Вони маскують вибухівку і в дитячі іграшки, і в якісь коробки, тобто такі речі, які виглядають цілком безпечно. Тому для того, щоб люди знали, чого потрібно остерігатися, ми виготовляємо відповідні відеоролики і поширюємо відповідну інформацію. І зараз ми побачимо алгоритм, як правильно діяти, якщо ви побачили якийсь незрозумілий, скажімо так, предмет. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області закликає громадян бути пильними та пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Підозру повинні викликати залишені без нагляду коробки, сумки, пакети та інші предмети, які не повинні знаходитись у місцях з масовим перебуванням людей чи житловому секторі. Нерідко вибухонебезпечні прилади замасковані під звичайні речі, ніби випадково залишені на вулиці, приміщеннях чи у транспорті. Звертайте увагу на наявність звуків та сигналів, що лунають від предмету. Присутність мобільних чи радіотелефонів, годинників, вмонтованих лампочок, батарейок, дротів або перемикачів. Насторожити має і запах газу, бензину чи інших нафтопродуктів. Якщо ви побачили підозрілий предмет, ні в якому разі не доторкайтесь та не переміщайте його. Не користуйтеся мобільним телефоном чи засобами радіозв'язку в безпосередній близькості, щоб не спровокувати вибух. По можливості обгородіть цей предмет підручними засобами. Відійдіть на безпечну відстань та не допускайте до нього інших. Попередьте перехожих про можливу небезпеку та негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення міліції за номером 102. Пам'ятайте, лише кваліфіковані фахівці можуть визначити ступінь небезпеки та знешкодити пристрій. Отже, маємо чіткий алгоритм, як діяти, що, за чим і покроково. Наталю, якщо людина чітко знає, що їй робити в даній ситуації, чи буде вона панікувати? Якщо дії фізичного характеру відведені вже до автоматизму, то на підсвідомому рівні, якщо почує сигнал, як в третій школі розказували, три дзвінка, не просто так, а це значить, що причина для небезпеки, то автоматично дитина встає, власне, з третьої школи і йде
туди, куди треба, куди направляли її вчителі під час тренування. За дітей з 3-ї, 24-ї школи я абсолютно спокійна. Людина, яка от один раз переглянула цей ролик, вона також чимало запам'ятає. Але, може, ці дії не будуть доведені до автоматизму? На жаль, у нас дуже зацікавленість людей на першому рівні перед власною безпекою. І навіть передививши ролик, а ще крім того, люди думають, ай, лишній раз дзвонити в міліцію, потім викличеш, а ще будеш мати проблеми, або іншу службу. Можна 101 позвонити. Ну, в кращому випадку перестрахуватися ніколи не зашкодить, тому що добре, якщо хтось просто не має пам'яті, забув свою сумку, але, на жаль, зараз є такі випадки, що маємо проблеми і Богу дякувати подальше від нас, але чуємо неодноразово, телебачення таке є. Тому перестрахуватися воно необхідно і хай воно так буде. Но саме головне – то застерегти себе від моменту цього небезпеки. Відійти, аж тоді дзвонити, а не стояти біля сумки і пантрувати її і чекати, коли приїде там наша служба або міліція. Інакше може бути невигадно. І коли я була в 24-й школі ще у лютому, запитувала в дітей, яких знань їм бракує, от яких знань немає в предметі ОБЖД. Вони сказали, що хотіли би почути психотехніки, які є, як от можна опанувати себе. Дві психотехніки вони вже назвали. Одна з них – це порахувати до 10 і глибоко дихати, а інша – якщо треба довший час чогось чекати і охоплює паніка, треба уявляти себе на березі моря. Але навряд чи ці психотехніки вони допоможуть, якщо треба діяти швидко. Наприклад, винести пораненого з приміщення, яке палає. Там же треба чітко знати, як діяти. От, власне, Наталю, чим можемо допомогти старшокласникам 24-ї школи? Що розказати? Під час нервового такого стресового стану треба, саме головне, це сповільнити дихання до 80 вдихів-видихів за хвилину. Тому що людина, коли перші рухи в людини, пришвидшене серцебиття, пришвидшений пульс і така панічна атака, не знає, що робити. Потім через там 30-40 секунд, які для другої людини можуть бути важливі, людина себе опановує і починає діяти за алгоритмом таким, яким їй підказує, якщо не знання в тій ситуації, то хоча б здоровий глузд. І в тому випадку, якщо треба когось винести або пораненого, або щось зробити, ну, перш за все, треба себе дійсно взяти в руки. Не будеш ти рахувати 30, якщо треба тобі допомогти якійсь людині це зробити. Просто сцепити зуби і робити ту роботу, яку потрібно для того, щоб зберегти людині життя. Якщо взагалі не знаєш, що робити. От не дай Боже, та людина поранена, треба надати першу допомогу, людина розгубилася, вона відчуває, що вона може навіть зашкодити, а не допомогти. Куди бігти, кого шукати? Тоді дзвонити 101, 102, 103 і не помагати в лапках людині, тому що тим самим можна нашкодити. Якщо людина поранена і там є якісь пошкодження хребта чи шийних хребців, то тоді можна ще гірше наробити, якщо ти їх будеш відтягувати. Крім того, людина в паніці може не побачити, наприклад, там дріт зверху звисає, або йому небезпека може загрожувати, і людина в паніці може цього не помітити, то краще вже нічого не робити, а відійти в сторону. Якщо є така можливість, мене, наприклад, дівчатка в школі колись питалися, що робити, якщо в темноті йдеш, і десь там мама ще має за поворотом підійти, а тобі треба до того повороту дойти. Ну, наші релігійні громади, вони радять молитися. Хто має, всі говорити молитви, які є, бурмочите про себе, Отче наш Богородицю, і все, що знаєте, підряд одне за другим. Хто не може цим скористатися, то наші шкільні віршики дуже допомагають. Тобто таке, що вже в пам'яті є, нескладні математичні дії. Переключати увагу. Треба відволіктися, так? Перенести себе в інший, скажімо так, простір. Тому що, якщо думати постійно, що ззаді тебе може хтось іти, а людина може просто йти, і взагалі навіть не помисляти про те, що там він для когось, можливо, несе загрозу. Він може сам боїться тої людини, яка перед ним іде. І в тому випадку треба просто не думати про те, але так можна відволіктися настільки, згадуючи текст якийсь, так, що можна не помітити, як поруч проїде машина. Ні, ну не настільки, то що, не то, що там будеш в середовищі. Очі будуть відкриті і свідомість буде працювати по-любому. Просто на даний момент, оцей от момент страшної паніки, першої паніки, яка саме загрозлива для людини в житті, то вона якраз і буде відволікатися в тому випадку.
Дуже добре ще, якщо десь є така можливість там притулитися до когось, там обняти тварину, людину, ну тобто знайомих якихось, які є, тому що тепло людської душі і спокійне серцебиття, воно якраз і продовжує, і якраз заспокоює в тому випадку. Про це ми згадували, коли говорили про дитину, яка сама вдома. От тоді якраз і допомагають домашні тварини. І коли я розмовляла зі школярами про їхні страхи, власне, що в них може спричинити паніку, всі школярки боялися, що їх захоплять терористи. От нібито такий і доволі дивний страх, але я розумію, звідки це взялося. Це ж точно створено додатковими фільмами. Вроді, зараз ситуація така небезпечна, але, скажімо прямо, нам не будемо там вже загострювати ситуацію, дуже так воно не буде загрожувати. Готовим до того треба бути завжди, але не постійно думати про те, що з тобою таке станеться, і тебе обов'язково захоплять в заручники. Якщо, Боже упаси, попадається в такі ситуації, то... Так само, як при паніці, не дивитися терористу в очі. Не чинити опір – це саме головне правило, тому що це ще більше викликає в них агресію. Не вживати з ними алкоголь, якщо навіть пропонують, тому що просто відмовитися і все. Якщо це доросла людина, то намагатися захистити собою дітей, тому що діти не плачуть, вони додають додаткового шуму, і це ще більше може агресію викликати в терориста. І намагатися взагалі не рухатися, лежати, як на підлозі сказали, лежати так і лежати, тому що лишні рухи можуть спричинити до агресивної дії терориста. І якщо треба щось дістати з сумочки, чи там в туалет попроситися, треба завжди просити дозволу. Боже упаси, не користуватися мобільними телефонами і не допомагати хлопцям, яких ви, наприклад, побачили, що вас рятують, не допомагати їм обезброювати терориста, не робити себе героя, тому що це може нашкодити не тільки собі, а й тим людям, які рятуються біля вас в тому випадку. Коли я опитувала дорослих людей, чого бояться вони і про що вони хотіли би дізнатися, це були випадкові перехожі на вулицях Тернополя, вони сказали, не знають, куди ховатися, якщо почнеться артобстріл. І хотіли би про це сьогодні почути. Вони бояться, що от навіть мама, яка забирає дитину зі школи, навіть для всіх учнів третьої школи немає місця у бомбосховищі. Куди ховатися дорослим? Ми вже так зачепили трошечки ту тему і говорили про те, що укриттями у випадку обстрілів можуть бути усі об'єкти підземного простору. Тобто, де би вас не застало бомбардування, ви повинні оком окинути місцевість. Якщо є можливість забігти в підїзд, в підвал, в підземний перехід, в підземний паркінг, обов'язково це треба зробити. Про це ми ще будемо говорити згодом. А зараз мене все ж таки цікавить, які є, ми назвали тільки 4 бомбосховища у школах. Які бомбосховища є в Тернополі? Я розумію, що є інформація, яку видавати не можна, але звідки люди можуть дізнатися, наприклад, от на Дружбі, яке є бомбосховище найближче, куди бігти, куди ховатися, в разі чого? Для цивільного населення, для укриття використовуються підвали. Тому цивільному населенню зовсім не треба знати, де знаходяться протирадіаційні укриття. Першопочатково задумано так, що протирадіаційні укриття, вони розташовані на об'єктах промислового комплексу, на великих фабриках, на великих заводах. І вони передбачені для укриття найбільшої працюючої зміни того об'єкту. Туди укривається тільки працююча зміна. Цивільне населення укривається в підвалах і по можливості евакуйовується власне, з міста. Власне, про це наш наступний сюжет. Ми його переглянемо разом, потім продовжимо обговорення. Реалії сьогодення примушують приділити посилену увагу захисту населення. Особливо важливе питання – утримання захисних споруд та інших місць можливого укриття людей з метою захисту їх життя та здоров'я. Останні рішення уряду спрямовані на встановлення режиму підвищеної готовності на території усієї держави. Координацію дій державних органів влади для забезпечення захисту населення, територій і майна та функціонування єдиної державної системи цивільного захисту. Державній службі з надзвичайних ситуацій та її територіальним органам доручено впродовж лютого-березня цього року провести перевірку стану готовності пунктів управління та захисних споруд. Одним із завдань уряду є обстеження усіх цих об'єктів і приведення до належного стану. На Тернопільщині підлягає технічній інвентаризації 544 захисні споруди цивільного захисту, які перебувають у державній, комунальній і приватній власності. Станом на 26 лютого перевірено 48%. З них готовими до використання визнано 64%. Основні недоліки – відсутність або несправність систем життєзабезпечення, водопостачання, освіти,
освітлення, каналізації, опалення та вентиляції. Власники чи балансоутримувачі захисних споруд зобов'язані оперативно привести їх у належний стан, встановити додаткові лави, стільці, провести ремонт електричної, каналізаційної, вентиляційної мереж та водопроводу. Захисна споруда була створена в 1985 році, і з тих пір вона не експлуатувалася, тобто не було такої необхідності. За цей час деякі приміщення прийдеться трошки косметично ремонтувати, перевіряти всі електричні прилади, тому що за такий довгий термін треба буде провести профілактичний ремонт і огляд, діагностику. В самому бомбосховищі працює система вентиляції повітря. Є 4 герметичних дверей, які при необхідності герметично закривають споруду для забезпечення захисту перебуваючих в бомбосховищі. Значить, є санітарні вузли, тобто туалети, є дизель-генератор, який при необхідності забезпечує електрикою абсолютно всю споруду. Забезпечує і електромотори, які живлять фільтра, які качають повітря для очищення і для використання в бомбосховищі. Нагадаємо, що захисні споруди для працівників підприємств створюються на території цих підприємств або поруч із ними, призначені в основному для робочих змін. Для населення пристосовуються підзахисні споруди та сховища, підвальні приміщення у житлових будинках, підземні переходи, парковки та інші об'єкти підземного простору. У зв'язку із цим розпочато процес переобладнання підвалів під найпростіші сховища. Міський голова Сергій Надал також доручив управлінню житлово-комунального господарства очистити підвали в усіх підпорядкованих їм будинках і забезпечити необхідні умови, де у разі виникнення надзвичайних ситуацій змогли б перебувати люди. Кожен житловий будинок проводиться очистка від різних великогабаритних відходів, відповідно до затвердженого графіку. До кінця березня місяця повинні провести очистку всіх житлових будинків. В один день охоплюємо 2-3, а часом і 4 будинки. Задіяно 2 техніки і вивозимо відповідно на Малошевецьке сміттєзвалище всі великогабаритні та побутові відходи, які є в підвалах житлових будинків. Отже, 544 приміщення оглянули, так? Сюжет знімали у лютому. От що змінилося за ці 2 місяці? В якому стані ці приміщення? На сьогоднішній момент готові до використання 75% цих приміщень. Тобто вони можуть використовуватися у випадку бомбардувань та артобстрілів. У випадку ядерних якихось там атак, звичайно, вони не всі виконають своє призначення, тому що потрібно, щоб добре працювали фільтри для води, для повітря, щоб з зовнішнього середовища не брати ніяких цих ресурсів. А чи є там якісь запаси води? Чи це не передбачалося? Просто треба було, щоб там навели лад нарешті. Так, є такі вимоги, що мусить бути певний запас води, продуктів харчування для таких випадків. Які це продукти харчування? Довгого зберігання. Наскільки ми зараз провели оцю перевірку, ті споруди очистили від сміття, привели до належного стану, там забезпечили якимись такими елементарними лавками, столами, меблями, щоб люди могли перебути. Ну, на сьогоднішній день актуальне є питання яке. Якщо відбуваються бомбардування, ми бачимо це на сході, це відбувається впродовж 15-20 хвилин. Тобто ніхто не буде там добами сидіти в тих бомбосховищах. Бомбардування відбуваються так короткочасно. Впродовж 15-20 хвилин люди ховаються, потім бомбардування закінчується, люди вже виходять і живуть там в своїх приміщеннях. Тому для довгого часу, щоб сидіти добу 2-3, такі бомбосховища зараз не готують, тому що немає такої потреби. Але, як сказала Наталя, щоб не було паніки, все має бути доведено до автоматизму. Ми говорили про те, де знайти інформацію, але от хто навчить, хто доведе до автоматизму дії пенсіонерів, мам? Чула, що при ДСНС відкрили консультаційний центр. От, власне, чого вони можуть там навчити у наступному сюжеті?
Щоб надавати громадянам детальну інформацію з питань цивільного захисту, консультаційний центр управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області переведено на цілодобовий режим роботи. Усі бажаючі, звернувшись сюди, зможуть отримати вичерпні відповіді щодо безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Знати місця розташування медичних закладів з надання екстреної медичної допомоги та їх контактні телефони. Місця розташування об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів, споруд подвійного призначення в містах обласного підпорядкування та районних центрах області. Отримати рекомендації населенню щодо дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, характерних для нашого регіону. Зокрема, при аваріях на хімічно небезпечних об'єктах, гідротехнічних спорудах, інших потенційно небезпечних об'єктах. А також рекомендації щодо дій під час проведення антитерористичної операції та інші інформаційно-довідкові матеріали з питань цивільного захисту, які актуальні для Тернопільської області. Надання інформації здійснюється у зручній для запитувача формі – по телефону, через мережу інтернет або під час безпосереднього спілкування з фахівцями консультаційного центру. Звернутися до консультаційного центру ви зможете за телефонами 067 97 86 609. 0352 24 21 26 та 101. Отже, серед нас є і представник Центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області. От, власне, які ще організації є в області, які можуть навчити? І чого вони можуть навчити? Ну, згідно всіх нормативних документів, є ряд постанов Кабінету міністрів, і однією з постанов визначено, що не працюючи на все населення, навчається самостійно через інтернет, засоби зв'язку, а також через консультаційні пункти, які створені при ЖЕКах, при сільських радах. І кожна людина має право на доступ для отримання відповідної інформації, як і діяти в тих чи інших роду надзвичайних ситуаціях. Отже, школяр навчить маму, яка зараз в декреті з молодшою дитиною. Можна так сказати, так? Що дитина, яка отримала відповідні знання, він все рівно прийде додому і він скаже, що от в мене були сьогодні такі заняття, нам розказували одне, друге, третє. Відповідно, він ту саму інформацію донесе і до батьків, які, може, свого часу і не працюють. А от з працюючим населенням, яке задіяне на роботі на підприємствах, займається навчально-методичний центр навчанням населення, яке задіяне з обслуговуванням у сфері цивільного захисту. Тобто на кожному підприємстві є визначена особа, яка займається веденням цивільного захисту на підприємстві, є створені свого роду об'єктові формування, і в залежності від структури об'єкту створюється те чи інше формування, щоб у випадку виникнення надзвичайних ситуацій усунути ліквідацію надзвичайної ситуації своїми силами до моменту прибуття аварійно-рятувальних підрозділів. І такі навчання проводяться на великих підприємствах у нас в місті кожного року. Такі тренування проводяться кожного року і раз в 3 роки проводяться вже більш масштабне об'єктове навчання тренування. Під час цих навчань і тренувань відпрацьовуються всі алгоритми дій обслуговуючого персоналу у випадку виникнення різного роду надзвичайних ситуацій. Починаючи від пожежі, закінчуючи і землетрусами, і аваріями на теплопроводах, ну, в залежності від специфіки об'єкту, якою діяльністю він займається. От такі всі навчання ми здійснюємо. Паралельно з тим проводять всі керівники та особи, які задіяні в обслуговуванні цивільного захисту, зобов'язані проходити функціональне навчання з питань цивільного захисту. Керівники здійснюють навчання за 5-річною програмою один раз на 5 років, а фахівці і керівники об'єктових формувань один раз на 3 роки. Такі всі навчання здійснюються в нас на навчально-методичному центрі. В кінці року сформований план комплектування, яким визначено сформовані свого роду групи навчальні, і відповідно до цих груп ми здійснюємо навчання керівництва об'єктів, органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. А власне, от конкретно, чого можуть навчити тих, хто хоче чогось навчитися з цивільного захисту? Такі знання, які потрібні от зараз буквально всім. Чи якось змінювалися останнім часом ці курси, чи вводили нові курси? Курси вже діють 50 років,
до речі, недавно і було святкове. Постійно удосконалюють, так, мабуть. Так, ну, вони ще починали свого роду, це ще були курси гражданської оборони, як вони були сформовані. Але кожного року, ви бачите, що змінюється постійно в нас і законодавство, і це вимоги законодавства необхідно доводити до громадян. Щоб люди знали, як, в яких випадках, що їм необхідно діяти. Працівників підприємства ми вчимо в першу чергу не як їм ліквідувати, тому що людина, яка працює в теплокомуненерго, наприклад, вона знає краще від нас, як ліквідувати аварію. Але ми стараємося їх навчити відпрацювати весь алгоритм, щоб це все було поступово і правильно виконано, а не, ну, як то, знаєте, в народі кажуть, сам собі зробив скоренько. Ми відпрацюємо алгоритм, щоб залучення в подальшому всіх аварійних служб, які необхідно до цього залучити. От, власне, складаючи алгоритми, хотіла відзняти так звані майстер-класи. Це було ще в лютому місяці і зверталася до багатьох організацій, і, на жаль, було чимало відмов. І абсолютно неочікувано знайшла організацію, яка називається «Спецназ», потреба навчитися у населення є. Самостійно це, звичайно, це чудово. Но знання ніколи не бувають зайвими. Чим більше людина вміє, і чим більше вона знає, тим більше в неї є шансів зберегти своє життя і врятувати ще когось. І, власне, що ці хлопці, яких я знайшла випадково, знають і вміють, у наступному сюжеті. Вони побували на передовій, називають один одного приводом і вовком. Ці хлопці навчають тактиці ведення бою, штурмовому альпінізму, наданню допомоги пораненим. Навчальний комплекс корисний у ситуації, яка склалась в Україні для багатьох. Семінари спецназівці проводять в обласних центрах. До них звертаються ті, хто зовсім не має досвіду, і ті, хто хоче удосконалити вміння. За словами хлопців, їм довелося навчати батальйони територіальної оборони. Хто ми такі? По суті, це спецназ України, який включає в собі як діючих, так і колишніх співробітників. Так, просто людей, які зацікавлені в такому мілітарі напрямку. В нас є своя спільнота, група ВКонтакті, де ми ведемо основну діяльність свою там, своїми підписчиками. Зараз ми працюємо над сайтом, вскорі він вже запрацює найближчим часом. Чим ми займаємося? Власне, ми займаємося навчанням людей. Помімо того, що у нас є якби інформаційний напрямок, ми публікуємо там новини останні, новини не тільки зі Сходу і новини в Україні, новини розробки техніки, розробки нової зброї. І так далі. Цікавий матеріал навчальний для людей. Зараз ми зайнялися навчальним зйомкою навчального фільму. Власне, ми зараз його монтуємо, візнімаємо матеріал. Ось. І основний напрямок діяльності нашої спільноти – це ми займаємося проведенням так званих вишколів. Що це таке? Це, по суті, двох-трьохденне тренування. Кого ми навчаємо? Навчаємо простих людей, навчаємо батальйони територіальної оборони. З етичних міркувань не буду називати кого саме, але скажу, що недавно один з наших батальйонів, яких ми навчали, приймали участь так, ніби в їхньому навчанні, вийшов з оточення на Сході без жодної втрати. Отже, якщо є попит, то знаходиться і пропозиція. Навчати мають спеціалісти, як на мене. Ці хлопці, вони також якоюсь мірою спеціалісти. Вони вже побували на передовій, вони вже знають, які ситуації можуть скластися. І от є наслідки. Вийшли з оточення без втрат. Так? Але є певна специфіка. Ці люди військові, і вони можуть навчити того, що, власне, вміють самі. І вони, звичайно, запропонували, що вони нам покажуть, що вони самі вміють. І кожна людина вже для себе щось з цього, можливо, візьме, якусь корисну інформацію. Запитала я їх про евакуацію. От які є безпечні місця у будинку, те, про що ми говорили з Іриною. Перегляньмо, чим хотіли хлопці нам допомогти, що вони нам розказали, і, власне, яка з цієї інформації буде для нас корисною. Стосовно евакуації, куди ми, власне, людину маємо евакуювати? Є три зони, в яких ми можемо надавати людині першу медичну допомогу. Є червона зона, жовта або оранжева, хто як називає, і зелена. Власне, що є таке червона зона? Червона зона – це от є поранений і є момент обстрілу, тобто ведеться вогонь. Нас обстрілюють в такому разі максимально все, що ми можемо надати людині в червоній зоні – це накласти джгут. Або взагалі його не накласти, все залежить від обставин.
Далі йде переміщення в оранжеву зону. Що це таке? Це є якесь укриття, де ми захистимо себе і пораненого від обстрілу. Там ми можемо вже накласти джгут, вколоти певні препарати, попрацювати трошки з раною. І далі йде транспортування в зелену зону. Зелена зона – це вже якийсь може бути польовий госпіталь, тобто це є не зона бойових дій, де ми повністю займаємося пораненим. Якщо ми говоримо про приміщення, от сталося це в житловому секторі, так? В приміщенні. Що стосується приміщення? Умовно, у нас тут є приміщення, йде бій, це є червона зона, тобто і ми, і поранений знаходимося під загрозою обстрілу або під самим обстрілом. Максимум, як я вже сказав, накладаємо жгут, і далі йде евакуація пораненого в оранжеву або зелену зону, в залежності від того, на якій місцевості, в якій будівлі ми ведемо бій. Банально кажучи, на третьому поверсі в нас йде бій, другий поверх тримають наші. Є поранений на третьому поверсі, це є червона зона, ми його забираємо в оранжеву зону до наших товаришів. Там більш детально надаємо першу медичну допомогу і евакуюємо його в зелену зону. А як щодо того, що в приміщенні найбезпечніша зона – це ванна? Стосовно ванни, я б не сказав, в будь-якому випадку, чому ванна? Через те, що під час обстрілу людина може просто в неї залізти і при падінні плит, перекриття, її просто накриє. Тобто ванна прийме на себе все ураження від цих плит. Але тоді людина, виходить, закрита в обмеженому пространстві, вона буде під завалами, не факт, що її встигнуть знайти. То куди тікати? Найкраще приміщення покидати. Взагалі покидати його. Тобто, ну так, якщо ви в полі, у вас один будинок в полі, понятно, ви вже шукаєте в ньому. Але не радимо залазити в підвал, тому що падають перекриття, в підвалі тільки один вхід, підвал завалений, не факт, що вас там знайдуть. Якщо підвал, він має бути бажано з двома виходами або більше, щоб можна було в разі чого вийти через інший вихід, або вилізти хоч би. Найрозумніше – це шукати мертву зону, наприклад, обстрілу чи мертву зону падіння снарядів. Тобто це те місце, куди елементи ураження, кулі чи осколки не долітають. Вже чуло таке, що дверний прийом – це безпечне місце. Ну, це безпечне місце тільки при землетрусі. Якщо ви стоїте на повний ріст в дверному прийомі, він прострілюється. Чудово. І не забувайте про те, що є така штука, як рикошет. В містах, в принципі, можна, є такі хороші місця, це можуть бути навіть каналізаційні люки, там, де можна туди залізти. Ви будете нижче рівня землі, ось, і над вами не буде конструкції. Хороші дуже це є, наприклад, підземні переходи. В місті, власне. В місті, через те, що він має два виходи, він над собою не має надстроїк. В нього елементарно спуститися і елементарно вийти. А якщо ми говоримо про каналізаційний люк, там внизу може бути вода. Ну, то вже... Краще бути там по пояс чи по шию в воді, ніж під прямим обстрілом. Знаєте, от це невеличке інтерв'ю, воно викликало у нас в студії шквал емоцій. З хлопцями важко сперечатися, тому що вони побували в зоні АТО, вони не розгубляться, вони знають, як діяти в тій чи в іншій ситуації. Але чи ці знання будуть корисні для тих людей, які зараз живуть у відносно мирний час у Тернополі, якщо в Тернополі складеться якась екстремальна ситуація? І починаємо ми з того, що, як казала Ірина, артобстріл триває до 20 хвилин. Чи встигне людина одягнутися, зійти з 9-го поверху, знайти безпечне місце, ще оцінити, де воно є, це безпечне місце, і там заховатися? Оце перше питання. Так, насправді, дійсно, дуже суперечливі зараз є такі утвердження і дуже суперечливі поради. Одні кажуть тікати на вулицю, де йде обстріл, там більша ймовірність, що попаде в тебе чи снаряд, чи осколок. Інші кажуть, що ховатися в ванні небезпечно, хоча, в принципі, нас вчили, що приміщення, яке не має вікон, потрібно подалі від вікон відходити. Воно є безпечне, тому що і шкло тебе не поранить, і менша ймовірність того, що туди залетить куля. Що впаде перекриття. Ймовірно, вони щось таке бачили колись. Можливо, впаде, так. Може бути, що впаде перекриття. Але, як правило, є рятувальні служби, закінчується обстріл, і рятувальники шукають людей. Ніхто їх не залишить на день, два, три, п'ять, десять. Тобто, нас вчили, що все-таки безпечно ховатися в підвалах, житлових будинках. От, власне, в підвалі досить часто є один вихід. Ми в цій студії вже разів зотри сказали, що виходів має бути два. Якщо ми говоримо про підвал, який під будинком,
також виходить небезпечно, тому що потім вихід може завалити і вийти буде неможливо. Ну, я вважаю, що якщо йде війна, небезпечно всюди. Немає такого місця, де ви 100% збережете своє здоров'я. Тому що залізати в підвал може бути дійсно. І хімічна атака, газова атака, і руйнування будівлі небезпечно взагалі під час бойових дій, небезпечно завжди. Але рятуватися потрібно, і тому ми зараз з вами обговорюємо такі найбільш безпечні місця. Крім того, ми обговорили хлопці будинки. Хлопці кажуть люки. От ви сказали, газова атака, хімічна атака. А в люках? Люки також бувають різні. І бували випадки, коли і МНСники гинули. Так, у нас був такий випадок навіть досить недавно, декілька років тому. Тому що в люках і в колодязях може збиратися газ, небезпечний газ, який є в землі. Він може просто проникати крізь землю і збиратися, накопичуватися внизу в люках. Тому вдихнувши такий газ, людина може загинути. Через те ховатися в люках... От, власне, не в кожний люк можна заховатися. Не в кожен можна залізти. Де можна ховатися, де ні. І в Наталі також є застереження щодо того, не кожна людина... Може. Здорова фізично, може заховатися в люк і там перебувати якийсь час. Люк може мати глибину. Ви ж коли стрибаєте в люк, ви не знаєте, наскільки глибокий той люк. Тобто, можна що... зламати кінцівку. Однозначно. Або там може бути гаряча себе. Вода. Гаряча вода може бути. Тоді труби, не хочу нікого образити, але в нас не є вже такої архінові. І якщо стояти ногою на трубі, довший час чекати рятування, то може та труба коли-небудь оступитися, нога не витримає, тому що фізичне навантаження. Потім ніхто, крім газу, який виділяється, вже і розказала. Тоді ніхто не знімає з важелів клаустрофобію. Дуже багатьох людей, якщо довкола стебе знизу тече вода, скажімо, гаряча, хай вона там на 3 метри глибше, довкола тебе стіни бетонні, і зверху, якщо тебе ще накрили якоюсь дошкою перекинути, то людина сама по собі зможе панікувати. І там же зцепити зуби або математичні дії якісь проводити, вже ніхто про це мови не має. Вона просто чує, що люди збоку бігають, і його ніхто не чує, тому що він десь там глибоко. Ну, це спірне дуже питання. Ви розумієте, що під час військових дійсно, коли проходить бомбардування, от як хлопці були в зоні АТО, вони дійсно шукають самі найкращі нюанси, моменти, де можна сховатися. Ну, розглянемо той самий каналізаційний люк, якщо поруч вибухне снаряд, відповідно, що утвориться воронка біля нього. Від воронки піде ударна хвиля, і якщо ми знаходилися в пройомі каналізаційного люку, це обмежений простір, він може сам від себе пошкодитися. То тоді треба вибрати, де, як то кажуть, краще попасти під завалами в люці чи під завалами в підвал, де тебе швидше і знайдуть. І є ще один момент. Нашим людям не можна казати, що люк – це безпечне місце, тому що вони почнуть проводити зараз ревізію люків, вони познімають кришки. І у нас ще зараз у відносно спокійний час буде інша проблема. Люди почнуть падати в незакриті люки. Ну, згідно всіх вимог, ну, самі розумієте, що більшості в нас це йдуть які? Телекомунікаційні люки і каналізаційні. Каналізаційні люки – це проходять стоки, відповідно від стоків виділяються небезпечні гази. І буде достатньо одного-два вдиха, щоб втратити свідомість, а в подальшому і... Хочу сказати, що з гордістю про нашу службу, що у населення найбільша довіра до зі всіх служб людей в формі, то до рятувальників. Тому, де би ви не сховалися, яка би небезпека не чекала людину, щоб вона в підвалі, чи Боже спаси в люці, чи під ванною заховалася, 100% рятувальники прийдуть на допомогу, тому що будуть знати, що там була якась небезпечна ситуація, і це все робиться в кричущі терміни з високим обладнанням, і допомога прийде до людей 100%, тому що у нас працюють висококласні спеціалісти, і не треба думати, що людина там навічно закрилася в тому підвалі, і її з тими уламками неможливо буде. Наталю, для мене є один показник. Зона ризику, так? Є певний ризик, ми маємо людей навчити, ми хочемо розказати. І от я телефоную по різних організаціях. Сьогодні в цій студії 3 фактично рятувальника. Значить, якщо складеться подібна ситуація, ці люди і прийдуть на допомогу. Так, у нас відкладено все до алгоритму, кожна служба знає, чим вона займається. У нас організовується моментально штаб. В штабі є певного роду керівники, які знають в будь-якому випадку, як працювати. Є інструкції взаємодії, як працювати це. Туди долучаються і медики, і психологи, і безперечно рятувальні різного роду частини і відділи. І тому дуже все... спрямовано до того, щоб максимально швидко і з мінімальними втратами для людей зберегти населення.
І все ж таки, чим більше людина вміє, ми про це говорили, тим більше в неї шансів навіть дочекатися того моменту, коли прийдуть рятувальники. Уявімо собі ситуацію. Потрапив снаряд, почалася пожежа, заклинуло двері, вийти через двері неможливо. Треба людину врятувати. От як протриматись певний час, поки приїдуть рятувальники, щоб вийти через вікно? Ми бачили постановну таку гру в 24-й школі, так? І хлопці нам також показали, які обладнання потрібно, і дуже корисно мати його навіть в себе вдома, або поцікавитись, можливо, хтось займається альпінізмом з наших сусідів, так? І, можливо, ця людина прийде на допомогу. От, власне, як хлопці займаються штурмовим альпінізмом у наступному сюжеті. Яке ми спорядження використовуємо? Це обична бесідка, обв'язка альпіністська, карабін. І тормозне кольцо. Воно використовується для спусків, через нього пропускається мотузка. Як це все виглядає на практиці, зараз покажемо. Що таке штурмовий альпінізм? Ми його використовуємо для швидкого заходу в приміщення, будівлі, через отвори, вікна, двері. Як де приходиться? Зараз я покажу простий спуск, як він виглядає. Ось. Далі покажемо кілька елементів, які, в принципі, можуть стати в пригоді. Але я ще раз нагадую, це потрібно робити під керівництвом якогось інструктора чи спеціаліста. Навчатися цьому. Зараз я покажу елемент переворота вниз головою. Він є важливим тим, що він забезпечує прикриття свого напарника, коли він входить в вікно. Що це є таке? Я займаю мені потрібне положення на стіні. Далі, в залежності від ситуації, я можу як фіксуватися на тросі, тобто робити його замотку за тормозні вусики, як не фіксуватися. Це залежить від ситуації, в якій я маю працювати. І роблю переворот. Як він саме робиться? Оце є стабільне положення на стіні. Я зафіксував, що в мене руки вільні. Повинен різко відхилитись назад в той же час. Мої ноги йдуть вверх по стіні, права нога обкидує трос і стає на стіну. Як це має все виглядати? Це приблизно так. В такому положенні я можу дістати свій пістолет і прикривати вхід напарника, тобто якщо тут у нас вікно, вхід напарника в вікно. А є ще одне положення, називається павучок. Воно виглядає ось так. Коли нам треба бути ближче до стіни. Якщо людина займається регулярно будь-яким видом альпінізму, тобто це промисловий альпінізм, штурмовий альпінізм, туризм, там також в них спуски є, людина без проблем може зберігати це спорядження вдома. В разі якоїсь небезпеки, нічого складного зацепити трос за батарею, спуститися з вікна, спасти своє життя чи життя своїх близьких немає. В нас ми регулярно практикуємо евакуацію заручника, тобто що це відбувається? Ми вже в системі заходимо через вікно, умовно є заручник, там, без проблем, він на шию, краще всього одіти на нього систему, якщо цей час дозволяє, ми спускаємося попарно з ним. Чому не радите користуватися зв'язаними простирадлами і шторами? Тому що ці конструкції банально є ненадійні. Під вагою тіла обриваєтесь і летите з якогось 8-го поверха або асфальт. Саме страшніше для людини от зробити цей вихід, коли ви збігаєте вниз головою. Краще всього, щоб було вікно і просто перехилитися з вікна. Через те, що даний спосіб того, як я зараз це буду робити, трошки є і незручний, і небезпечний по суті. Найкраще, щоб вікно йшло зверху. Ну от просто йде вікно. І тут зацеплений трос. Я просто перехиляюсь туди. В даному випадку трос закріплений дуже низько. І мені це робити незручно. От таке, таку позицію я буду мати на стінці. І я можу на ній бігти. От, показую. Швидкісне збігання стіни, як воно виглядає.
Панове, не повторюйте те, що ви щойно побачили. Це роблять професійні альпіністи. І всього треба вчитися. І, панове, що можна, що треба робити, так, якщо професійного обладнання під рукою немає? Як врятуватися під час пожежі, зокрема. Так? Якщо взагалі по всіма можливими способами найкраще покинути поміщення, в якому виникла пожежа. Якщо, не дай Бог, дійсно шлях до евакуації перекритий, тоді потрібно ізолювати кімнату, в якій ще не почалася пожежа, мокрою тканиною, простирадлами, якимись килимами намочити, обкласти двері, щоб дим не попадав до вас в приміщення, де ви знаходитесь. Викликати рятувальників, звичайно, чекати на допомогу. Але якщо набирається в приміщення дим, потрібно пам'ятати, що він завжди найщільніший зверху. А поблизу підлоги можна дихати деякий час, якщо взяти намочити тканину і прикласти до обличчя, буде легше дихати. Як сказала Наталя, рятувальники прибудуть за лічені хвилини і, звичайно, вас врятують. Проте кидатися з вікон я б не рекомендувала, особливо з високих поверхів, так, оскільки це більша ймовірність травмуватися і загинути, ніж під час пожежі. Це може робити лише та людина, яка цього навчалася місяцями, роками. Так, так. Професійні альпіністи – то звичайно, але пересічні громадяни не справляться з таким завданням. Якщо є така потреба, треба йти і навчатися десь, так? Пане Володимире? Ну так, як то кажуть, вже на завершення. Ну, в першу чергу, що людям необхідно усвідомити, що їхня безпека – це в першу чергу їхня самооцінка і бажання чогось навчитися, засвоїти ці знання. Ну і дійсно, знаєте, так відноситися до цього з розумінням, не відкинути зневагу, що воно мене обійде, мене не зачепить. Таке простування воно буде хибним. В першу чергу необхідно дійсно в першу чергу тільки дбати про своє життя і своє майбутнє, і своїх близьких і оточуючих людей. У наступних передачах ми зробимо детальний аналіз тих місць, які є в центрі нашого міста, і не лише в центрі, які можуть бути безпечними і небезпечними для схованки. А ще ми поговоримо про те, що потрібно українському бійцю, аби успішно воювати. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!